Серед Дніпра з чотирилапим другом на гумовому човні черкаські патрульні врятували чоловіка з водного полону. Разом із псом 53-річний черкащанин заплив аж на острів серед Дніпра і серед ночі втратив орієнтир. Повідомляє прес-служба патрульної поліції Черкаській області. Про зникнення чоловіка повідомила дружина. Під час розшуку черкащанин орієнтував патрульних про своє місце знаходження пострілами у повітря. Відтак у півночі черкастя знайшли в адміністративних межах села Коробівка. В гумовому човні та з собакою обох врятованих поліціянти взяли на борт службового човна і доставили до санаторію, де на них вже чекали рідні.